12 липня 2014 року, захищаючи кордони рідної держави, трагічно пішов із життя наш земляк, прапорщик Національної академії Державної прикордонної служби України Павло Дияк. Він був старшим інструктором відділення навчально-спеціальних машин Центру забезпечення навчального процесу, користувався авторитетом у викладачів і студентів. Виконуючи свій військовий обов'язок, прикордонники першими брали участь у бойових діях в зоні антитерористичної операції. Багато з них заплатили за цілісність української держави власним життям. Значний внесок звільнення міст у південно-східних областях України доклали своїм патріотизмом, відданістю військовій присязі воїни прикордонників. За два роки російської агресії 67 героїв-прикордонників віддали своє життя, захищаючи батьківщину. 5 вважаються такими місцезнаходження, яких не встановлено. Кілька днів 2014 року прикордонники згадуватимуть із сумом завжди, адже тоді під обстрілами на Донбасі загинули їхні побратими. Ми знаємо з вами дату вже і день визволення Маріуполя, і визволення північно-східних районів Донбасу. І 11 липня – це дата, коли тактичне угрупування Державної прикордонної служби попало під масований удар ракетних систем залпового вогню БМ-21 «Град» російсько-терористичних загарбників. І в результаті цього масованого удару загинули 7 прикордонників і 5 з них отримали поранення. Також в ці дні проходили масовані зіткнення на Донецькому напрямку. І, зокрема, сьогодні, 12 липня 2014 року, у цей день, верніше, загинув наш побратим, прапорщик Павло Станіславович Дияк. Тому ці трагічні дати, вони, на превеликий жаль, супроводжуються гибеллю наших прикордонників.